У Кіровограді відновлюють візитівки, які розповідають про архітектурні перлини міста. Нагадаємо, у рамках проєкту «Прогулянки старим Єлисаветом» кілька років тому біля історичних будівель Кіровограда встановили 14 інформаційних стендів. Проєкт профінансувала Британська Рада в Україні. Минулого року вандали зіпсували декілька візитівок. Інші з часом втратили привабливий зовнішній вигляд. Інформаційні стенди вже оновили на фортечних валах біля обласного краєзнавчого музею та бібліотеки юнацтва. Звичайно, знаєте, обливається серце кров'ю, тому що хтось робить хороше діло, а хтось слідом іде і все це поплюжить. З задоволенням ставимо нашої території і на нашій території. Всі, хто бувають в нашій лікарні, і пацієнти, і співробітники, і гості нашого міста, будуть більш детально знати оці особливості історичного періоду нашого, я вважаю, історичного міста Єлисаветград. В першу чергу жителі нашого міста і гості нашого міста можуть по цим табличкам прочитати і узнати о тому, як виглядало ізначальне здання пам'ятки архітектури і градостроєння в нашому місті, як, ну, хто архітектор, в якому стилі, які-то цікаві легенди, міфи о зданні, якісь факти.